а наші військово-морські сили готуються давати відсіч Росії на морі. Нині в Азові тривають масштабні навчання. Там побував Денис Разумков. Федер-196, дистанція 81 км, сухогруз на якорній стоянці, назва Федерал Брістол. Фактично нульова видимість і туман, який, за словами моряків, можна хапати ложками. Ідеальна легенда для навчання українських морських загонів прикордонників із військово-морськими силами. Професійні навички, все справляємось. Практика. Більше нічого. Чаще виходити в море, більше ніяких навичок не потрібно. Вогонь на ураження при необхідності. Сьогодні це навчання. Але українські моряки готові до будь-яких провокацій з боку російських окупаційних сил, які вже вважають Азов своєю вотчиною. Злагодженість підрозділів військово-морських сил та прикордонників оцінює безпосередньо командувач об'єднаних сил. За словами Сергія Наєва, хлопці відпрацювали на оцінку добре. В акваторії Азовського моря зараз в межах району проведення операції об'єднаних сил повністю контрольована силами об'єднаних сил. Це пов'язано з тим, що ми постійно контролюємо ситуацію як за допомогою радіолокаційних засобів, так і безпосередньо з бортів кораблів. Саме акваторія Азову наразі має стати наріжним каменем для Російської Федерації. Спроби блокування суден, які прямують до портів Маріуполя та Бердянська, наражаються на жорсткі санкції європейської спільноти. Тож до відновлення тутешнього мореплавства та захисту кораблів нині підвищена увага. З Донецької області Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти. ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.